Чепська об'єднана територіальна громада утворилася в листопаді 2020 року. До неї увійшло 8 населених пунктів з адміністративним центром у місті Чоп, який є крайньою точкою України і межує з Угорщиною. Тож, яке воно – життя в новоствореній громаді, спробуємо дізнатися сьогодні. Чепська ОТГ утворилася майже рік тому, внаслідок децентралізації. Чисельність населення громади становить 15 545 осіб. Чепська територіальна громада утворилася в листопаді місяці 2020 року. До них приєдналося 7 сіл. Чисельність збільшилась суттєво, майже в 2 рази. Площа території теж збільшилась декілька разів. Але від того бюджет, на жаль, не збільшився. Тому, завдячуючи в першу чергу Чопському бюджету, Соломоновському, всі села, які приєдналися до нас, окрім вишевказаних, будуть теж розраховувати на підтримку Чопської територіальної громади. Самі жителі громади кажуть, суттєвих змін після об'єднання не відчули. Нічого не помінялося. Абсолютно нічого не. Не знаю села, як люди живуть, що в мірі Чопи їм допомагає. Я тільки смотрю, що у нас в місті. Ви смотрите, які листя на дорогах. Ніхто не підмітає. Бардак в місті. На території громади функціонує багато дошкільних і шкільних навчальних закладів освіти. Це і садочки, школи, і гімназії. Більшість з них наразі перебуває на канікулах. А в Чопському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1 проводять капітальний ремонт та утеплення фасаду. Зробили проєктно-кошторисну документацію, отримали позитивну висновок, виділили кошти. Це все на протязі, так би мовити, того року, який зараз закінчується. Вже закінчуємо капітальний ремонт даху на Есенській середній опорній школі. В Чопі проводиться капітальний ремонт по трьом закладам. Дошкільної освіти заклад, перші-четверті класи, капітальний ремонт. Вже поміняли дах і проводяться внутрішні роботи. Школа у нас досить велика, у нас навчається 200 дітей, вона у нас опорна. Маємо філію в сусідньому селі Соловківську філію. Зараз було потрібно поміняти перекриття на другому корпусі, і в нас практично завершилося перекриття, лише лишилося підшити і переставити водостічні труби. Школа забезпечена з 2014 року, здається, внутрішніми обиральнями. У нас вони є і в корпусі, є і на кухні. Кухня нас обслуговує 3 школи. Також там маємо всі норми. Садочки функціонують, проте поки не обігріваються. В даний час у нашому садочку наповнюваність є на 40 місць, але у зв'язку з демографічною ситуацією, яка склалася в нашому селі, наповнюваність є в середній молодшій групі 13 дітей, в старшій групі 12 дітей. Тому б хотілося, щоб демографічна ситуація покращилася. Мови в нас хороші, але єдине, що нас турбує на даний момент, це відсутність опалювального сезону. Хотілося б, щоб його вже скоріше підключили, опалення, тепло, щоб було діткам, щоб було зручніше і нам разом із ним. На території громади функціонує 10 закладів, що надають первинну медичну допомогу. Амбулаторії і ФАПи в задовільному стані, а в селі Есень готуються до відкриття нової амбулаторії. Першу медичну допомогу звертаються до нас, коли треба на якісь за направленнями, на аналізи. Вакцинація в нас дуже успішна від коронавіруса. Звертаються постійно, особливо тепер, коли всі захворіли. Дуже довольна за тим, що всі звертаються до нас і хочуть вакцинуватися. У нас скоро нова амбулаторія будується, так що я думаю, що там будуть набагато кращі умови, ніж тут. Отримавши направлення від сімейного лікаря, всі жителі громади мають можливість продовжити лікування чи обстеження вже у профільних спеціалістів. У місті Чоп функціонує комунальне некомерційне підприємство «Чопська міська лікарня». У нас спеціалісти вузькі, де можуть люди пройти медичні огляди, і до спеціалістів – дерматовенеролог, лор, хірург, офтальмолог, інфекціоніст, невропатолог, плюс стаціонарна допомога, те, що ми забезпечуємо на сьогоднішній день. Такі лікарні маленькі, вони мають існувати.
тому що не кожен поїде в Ужгород. І тут рядышком все, от в этом ОТГ Чоцькому, тут всі є умови для того, щоб ми працювали. Але якщо ми працювали, щоб люди не звільнялися, нам треба, щоб була нормальна заробітна плата. Інфраструктура – важлива складова кожної громади. Дороги і вулиці у місті Чоп перебувають у хорошому стані. Більшість з них покрито асфальтобетонним покриттям, а в центральній частині міста викладені бруківкою. Якщо ж говорити про інші населені пункти, то велика кількість вулиць потребує різного ступеня ремонтних робіт – від латання дрібних ям до капітального ремонту. Роблять дороги у нас. Недавно там, де площадка Капітошка, зробили тротуари, зробили нові ще дороги, роблять там, де як їхати на місто Ужгород, там от Берегово, Мукачево, в ті райони, в тих теж роблять дороги, мости активно роблять, от будують. Там все огорожі нові появилися, розмітка на дорогах вже є нова, на трасах державного значення вже є. Як так можна робити, залишаючи від бордюра по пів метра, по метру, і там посередині класти асфальт? Ну що це за ремонт? Так вже робіть від краю до краю. Сміттєві питання ми теж не залишили без уваги. Побутові відходи тут вивозяться комунальними підприємствами. По всій громаді укладені договори про вивіз сміття з відповідною фірмою. В цьому році виграла фірма всесвітньо відома на теренах Закарпаття, а мабуть України, АВЕ. Вона займається зараз прибиранням та вивезенням сміття. Роботи ведеться, поки зауважень немає. У нас є сміттєзвалище, яке належить Чопській міській раді, на яке вивозять сміття з Чопської територіальної громади. Жителі зауважують, що ціна за вивіз мусору істотно зросла. Змінився та от група, фірма, що вивозила мусор, сміття. Так виходить, якщо раніше там платили з якихось 30 гривень, то тепер 130 там з копійками. На якій підставі, чому? Але сміття вивозять вчасно, є фірми, які за це відповідають, так? Ну, хто заплатив 130 гривень, у того забирають сміття. Дали контейнер, забирають. Хто не заплатив, ні. Приїдьте от той дом, на ту сторону. Там мусору лежить, а то ніхто не підбирає, нічого. Отже, ситуація в громаді виглядає так. Жителям хотілося б, щоб чисто та прибрано було не тільки в центральній частині міста, а й в житлових та віддалених зонах. Також варто звернути більше уваги на інфраструктуру в сільській місцевості, зокрема, що і стосується відпочинку дітей.